Тернопільщина має усе для того, аби залучати іноземні інвестиції як у промисловість, так і в сільське господарство і розвиток інфраструктури, каже обласна влада. Нас цікавить розвиток відповідної транспортної інфраструктури, і сьогодні активно досить ведуться ремонти і доріг. Ми сьогодні ведемо переговори щодо відновлення роботи нашого тернопільського аеропорту. На сьогодні він вже може приймати чартерні рейси. Нас сьогодні цікавить постійні польоти, тобто залучення сюди відповідних компаній. Зручне розташування області та її визначні пам'ятки відкривають шлях туризму. Тернопільщина має унікальні можливості щодо розвитку, зокрема, релігійного туризму. Почаївська лавра в православному світі – друга після Київської. А греко-католицький Марійський духовний центр у Зарваниці входить у двадцятку найбільших марійських центрів Європи, таких як Люрд, Фатіма, Лорето та інші. Крім того, на Тернопільщині збереглася майже третина всіх замків України. Якби зараз сидів тут хтось і почув тільки те, що ви коротко сказали про замки, про це все, про ці національні парки, тут, повірте мені, до вас би черга стояла підписати з вами якусь угоду про співпрацю. Тому що вони вже не мають куди діватися. Америку вже об'їздили, Європу вже об'їздили. Все, вони тепер їх тягне Індія, ну, я не знаю, Китай, та і то вже для них вже, кажуть, пройдений етап. Вони шукають чогось нового. Чому ми тут є нині? Тому що ми хочемо бачити, які проекти. Я маю дві організації, мене просили, щоб перевірити. Є така інвестиція, компанія називається Berkshire Hathaway. Уоррен Баффет є президент, він є, можна сказати, він найбагатша людина в Америці. Так само його друг Білл Гейтс, той, що Microsoft придумав, так само є зацікавлений, каже, ну дайте ті пропозиції, що є, що можна дати інвестиції тут. Міжнародна інвестиційна група планує випустити електронний журнал про інвестиційну привабливість України, який розповсюджуватимуть у всьому світі. Наразі вже є 10 тисяч адресатів, які його очікують. Оскільки в Україні дуже мало інформації у світі, вони не знають, що тут така величезна країна, сонна, її треба розбудити. Країна дуже, скажімо так, секретна, ніхто не знає, які тут можливості. Коли ми привозимо сюди американців, які шукають, куди вкласти гроші, як вони чують, що у нас можна робити, вони очам своїм і вухам своїм не вірять. Вони кажуть, чому ми раніше це не знали, чому ми ще 10 років про це не знали.